Христос посеред нас. На календарі середа 20 червня. У цей день, на ранковому богослужінні, перебуваючи у храмі, ви зможете долучитися до слухання читання Євангелія від Матфея, у якому чуємо такі слова. «І відесь на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть проти батьків, і їх повбивають. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний». Возлюблені у Христі, святитель Іоанн Златуст говорить, що ненависть до проповідників Євангелія та християнської віри буде така велика в людях, що перед нею не встоять найдорожчі священні для людини зв'язки спорідненості. Триває піст, тож сьогодні на трапезі вживаємо пісну їжу, а також свіжі овочі та фрукти. Сьогодні із Днем Ангела. Православний календар сердечно вітає тих, які носять імена Феодот, Іоанн, Тарасій та Зінаїда. А також Православна Церква почитає своїх священомучеників Феодота, Олександра, Миколая та Петра. Дорогі брати і сестри, святий Іоанн Златоуст дає нам пораду у ці дні Петрового посту. Хто молиться і постить, той має два крила, які легші від самого вітру. Тож і ми цим постом віддамо честь апостолам, що навчили нас постити.